Доброго дня. Я Віктор Васильович Руснак, вчитель фізики Росошанівського НБК Кельменецького району. Пропоную сьогодні вам розв'язок декількох задач з фізики. І так, задача перша. Якщо колі паралельно провіднику опором 120 Ом підключити провідник опором R2, то сила струму у першому провіднику зменшиться в 6 разів. Який опір R3 повинен мати резистор, включений послідовно з утвореним розгалуженням, щоб загальний опір залишився без змін? Опором з'єднувальних провідників знехтувати. Запишемо скорочену умову задачі. І так, що нам відомо? Опір першого резистора 120 Ом, опір другого невідомо, а знайти треба опір третього резистора. Для того, щоб розв'язати задачу, давайте намалюємо електричну схему даного електричного кола. І так, коли в коло був включений тільки резистор R1, сила струму в ньому становила I. Далі, паралельно до цього резистора, приєднують другий резистор R2 і сила струму у першому резисторі зменшується в 6 разів. Далі, до цього розгалуження приєднує третій резистор R3, величину якого нам і треба знайти. І так, вернемося до першого розгалуження. Що ми бачимо до схеми? Що ми бачимо на схемі? Ми бачимо на схемі, що провідники R1 і R2 з'єднані паралельно, а послідовно з ними включений провідник R3. Для паралельного з'єднання провідників ми вивчали з вами закони, і можна ще сформулювати це як перше правило Кірхофа. Для точки розгалуження ми можемо записати, що сила струму у колі, нерозгалуженій частині цього кола, дорівнює силі струмів, які течуть у розгалуженій частині кола. Через перший резистор буде текти струм І1, через другий резистор потече струм І2. І буде дорівнювати сума І1 плюс І2. Далі ми з вами знаємо, що сила струму І1 зменшилася в 6 разів. От можемо записати в дано, що загальна сила струму поділена до сили струму І1 – 6 разів. А це нас наводить на думку, якщо сюди потекла одна частина всього струму, то на І2 залишилося 5 таких частинок, як І1. Ну, звідси, для паралельного з'єднання провідників, ми ще знаємо, що напруга на першому і на другому резисторі буде одинакова. Ну, а напруга за законом Ома для ділянки кола визначається як І помножено на R, то ми будемо мати І1 на R1 дорівнює І2 на R2. Звідси ми можемо знайти величину опора R2. R2 дорівнює І1 на R1 і поділено на І2. Величина І1 поділено на І2 відноситься як 1/5 з даного виразу, як 1/5. Ну, а це означає, що треба опір R1 поділити на 5. Опір R1 120, коли поділимо на 5, будемо мати R2 дорівнює 24 Ом. Ну, можна оцей вираз використовувати в подальших обчисленнях. Але коли ми зводимо до загальної формули, інколи допускаються помилки, втрачають, неправильно записують вирази, тому можна в таких не зовсім складних задачах можна використовувати отаке зразове виконання дій. Далі, коли ми знаємо вже величину опора R2 і бачимо, що резистори R1 і R2 з'єднані паралельно, то можемо визначити їх загальний формул.
Формула, за якою визначається загальний резист опір кола, позначимо R1,2, вона буде дорівнювати одиниця на R1 плюс одиниця на R2. Звідси величина оцього опора R1,2 буде дорівнювати R1,R2 поділено на R1 плюс R2. Ну і розрахунки, якщо ми проведемо нескладні, побачимо, що цей R1,2 дорівнює 20 Ом. Ну а тепер оцю схему ми можемо оцей О2 опори замінити еквівалентним опором R1,2. І на схемі ми бачимо, що тепер вже два провідники з'єднані послідовно. Для послідовного з'єднання провідників їх загальний опір дорівнює сумі опорів R1,2 і R3. Ну, а звідси, щоб знайти величину опора R3, треба від R загального, а він у нас R загальний, який величина опора R1, відняти R1,2. Ну, за розрахунками, R загальний у нас був 120 Ом, відняти 20, і R третій у нас буде 100 Ом. Відповідь R3 у нас 100 Ом. Задача розв'язана. І так, наступна задача. Джерело постійного струму з електрошильною силою 5,6 В увімкнене в коло, де R1 – 1,5 Ом, R2 – 2 Ома, R3 – 3 Ома, і амперметр, який включений послідовно з другим резистором, показує струм 0,96 А. Визначити внутрішній опір джерела струму. Опором амперметра і з'єднувальних провідників знехтувати. Запишемо скорочену умову задачі. Електрошильна сила дорівнює 5,6 В. Ну, опори R1 – 1,5 Ом, R2 – 2 Ома і R3 – 3 Ома. Сила струму, яка тече через другий резистор, I2, дорівнює 0,96 А. Треба визначити внутрішній опір джерела струму. Визначити внутрішній опір. Знову, ми бачимо з даної схеми, у нас резистори R2 та R3 з'єднані паралельно і послідовно з цим розгалуженням приєднано резистор R1. Знову маємо мішане з'єднання провідників. Щоб визначити внутрішній опір джерела струму, ми повинні пригадати з вами закон Ома для повного кола. І запишемо його. Сила струму прямо пропорційна електрошильній силі і оберно пропорційна сумі опорів електричного кола. R1 плюс, ну, ми запишемо R загальний і плюс R маленький. Ну, щоб визначити звідси внутрішній опір R маленький, нам потрібен загальний опір електричного кола. Можна скористатись і правилом, другим правилом Кірхгофа, використовувати тільки частину цього кола, до уваги не брати третій резистор, але ми скористаємося саме таким методом, як знайти загальний опір. Ну, для цього що ми бачимо? У нас треба визначити загальну силу струму у колі. Загальна сила струму у колі, вона буде дорівнювати сумі струмів, які течуть через резистор R2 і через резистор R3. Ну, щоб визначити, який струм тече через резистор R3, бачимо на схемі паралельне з'єднання провідників. Для паралельного з'єднання провідників напруга на другому і на третьому резисторі буде однакова, а це означає, що I2 на R2 дорівнює I3 на R3. Звідси I3 дорівнює
І 2 на r2 і поділено на r3. Знову таки, можна не обчислювати, можна використовувати, підставляти наступні формули, але ми давайте проведемо розрахунок. Можливо, це для деяких дітей буде краще. І 2. У нас всі одиниці в системі сі, тому і сила струму теж буде в амперах. І так, якщо ми підставимо значення 0,96 ампера помножити на 2 Ома і поділити на 3 Ома, то це нам дасть при 0,64 ампера. Отже, загальна сила струму колі І, або це буде та сама сила струму, яка тече через провідник R1, буде дорівнювати І2 додати І3. І в сумі це нам дасть 1,6 ампера. Ну, раз ми загальну силу струму маємо, можемо ще треба визначити загальний опір кола. Загальний опір кола. Спочатку визначимо загальний опір паралельно з'єднаних двох провідників. E2, 3 дорівнює, за відомою вже нам формулою, R2 помножити на R3 і R2 додати R3. Опори нам відомі. І якщо ми підставимо вираз, обчислимо, це буде 1,2 Ома. Знаючи цей опір, ми можемо тепер знайти загальний опір кола. R загальне дорівнює R1 додати R2, 3. Ну і будемо мати, бо будемо мати 1,5 Ома плюс 1,2 Ома. Це буде дорівнювати 2,7 Ома. Маємо загальний опір. Ну, а тепер вже з формули ми можемо визначити внутрішній опір. R маленький, чому дорівнює. Будемо мати електрошійну силу поділити на силу струму в колі і відняти R загальний. Можемо виконати обчислення. 5,6 вольта поділити загальна сила струму 1,6 ампера і відняти 2,7 Ома. Ну, коли ми поділимо, будемо мати 0,8 Ома. Відповідь: внутрішній опір джерела струму 0,8 Ома. Наступне завдання. І так, струм у провіднику за однакові інтервали часу змінюється так, як показано на рисунку. Визначити заряд, що пройшов по провіднику за весь час. У фізиці, і особливо на ЗНО, інколи використовується за завдання саме такого характеру. Ми з вами з подібними задачами зустрічалися не раз. І коли визначали, вчили рівномірний, рівноприскорений рух, то щоб визначити шлях переміщення під час такого руху, ми з вами вдавалися до методу, що він чисельно дорівнює площі фігури, яка обмежена тими чи іншими там лініями. І так само, коли ми вчили роботу в термодинаміці, теж можна було використати цей метод. Визначити площу заштрихованої фігури, от вона у вас. І такий самий метод сьогодні можна використати для визначення заряду, що пройшов по провіднику за оцей час. За оцей час. Тут у цій задачі, навіть бачите, така підказка, зразу заштрихували цю фігуру. Ну, могли і не заштрихувати. Щоб ви визнати, в чому саме, в чому тут закон. Ми з вами, коли вивчали струм, давали означення, первинне означення струму, то ми писали
що сила струму провідника – це відношення заряду, який пройшов через поперечний переріз провідника, до часу, проміжку часу, за який цей заряд пройшов. Звідси заряд Q – це є І помножено на Т. Ну, і якщо б сила струму у нас була незмінна, якби сила струму не незмінна, на малюнку це була горизонтальна пряма, тоді все було звернуто так, як ми мали випадки. У 10 класі вивчали прямолінійний рівномірний рух, рівноприскорений рух, робота там, термодинаміці. Ну, а тут, побачите, сила струму змінюється за деякими законами, але принцип лишається той самий. Щоб обчислити площу даної фігури, ми бачимо отут різні геометричні фігури. Ну, і далі. От на малюнку я цю фігуру розбив на деякі такі підфігури. І тут ми бачимо, що є в нас і трикутники, і трапеції, і прямокутники. Хто яку фігуру побачив, таким чином можна обчислити цю площу. Але ще одно цікаво, якщо придивитись уважно, то, наприклад, тут площа трикутника АЦБ і площа трикутника ЕМК, вони одинакові. І ця площа, вона точно співпадає з такою, з цією площею. І якщо її перенести от у цю частину, то в нас тільки утвориться такий прямокутник. А оцей кусочок АЦ, і тут поставити точку, то він є, співпадає з точкою О, 0,5 і можна побачити, що це буде просто такий прямокутник. Буде прямокутник. Ну, а хто побачив трикутники, хто побачив трапецію, можна. Ну, один із способів, давайте так, як отут намальовано, ми з вами площу трикутника пригадаємо, як визначається. Площа першої оцієї, вона буде дорівнювати 1 катет від 0 до Т, Т, 1 друга, Т помножити на І1. Друга площа, я вже казав, це утвориться прямокутник, одна сторона його 0,5 і 1, а друга сторона 3Т. Якщо ми складемо ці дві площі С1 додати С2, то будемо мати 2 і 1 Т. Отже, і величина заряду, яка пройшла через поперечний переріз провідника за даний інтервал часу, буде дорівнювати 2 і 1 Т. 2 і 1 Т. Ну, можна було ще, якщо ви замітили перший варіант, коли оцей кусочок перенести сюди, а цей кусочок доповнити в кінці, то в нас вийде прямокутник. Величина є одна сторона, якого буде 0,5 і 1, друга сторона 4 Т. Помножили сторони і утвориться теж 2 і 1 Т. І от відповідь у нас 2 і 1 Т. Наступна задача. Два конденсатори з'єднані послідовно. На одному з них написано 1 мікрофарада 6 вольт, на другому 2 мікрофаради 6 вольт. Визначте у вольтах, яку максимально допустиму напругу можна прикласти до цієї ділянки кола. І так запишемо скорочену мову задачі. Нам дано ємність конденсатора, це 1 мікрофарада. Мікрофаради перетворимо в систему одиниці С, це буде одиниця на 10 мінус 6 степені фаради. Напруга У1 і напруга робоча другого конденсатора 6 вольт. Ємність С2 дорівнює 2 мікрофаради, а це буде 2 на 10 мінус 6 степені фаради. Визначити напругу максимально, яку можна прикласти до цієї ділянки кола. Два конденсатори з'єднані послідовно. Намалюємо дане електричне коло. Один конденсатор і другий конденсатор з'єднані послідовно. Це 1
та С2. Батарея конденсаторів, з'єднаних послідовно, ми знаємо для неї слідуючий закон. При послідовному з'єднанні конденсаторів напруга загальна буде дорівнювати сумі напруг на першому і другому конденсаторі. А сила струму, яка тече у колі через перший, через другий конденсатор під час його заряджання, буде дорівнювати загальній силі струму коло. Ну, звідси, на основі цього ми можемо зробити, ще знаємо, що сила струму у фізиці – це відношення заряду, який тече через поперечний перерис провідника до проміжку часу, то звідси Q дорівнює і помножено на T, ми будемо мати, що і Q1 заряд на першому конденсаторі, заряд на другому конденсаторі і загальний заряд теж повинні бути одинакові. Далі. З'єднали. Ну, раз у нас батарея конденсаторів, то ми можемо ще знайти загальну ємність оцеї системи конденсаторів, батареї конденсаторів. Загальна ємність визначається за формулою одиниця на С1 плюс одиниця на С2. Ну, звідси вже С буде дорівнювати, як С1 помножити на С2 і С1 додати С2 в знаменник. Можемо обрахувати, і ця ємність буде в мікрофарадах, можемо її обчислювати. 1 помножити на 2 – 2, 2 третіх мікрофарада. Така загальна ємність даної батареї конденсатору. Яку ж максимально допустимо напругу можна? Для цього ми можемо використати от дане співвідношення, що Q1 має дорівнювати загальному заряду Q. Ну, а заряд можна визначити з означенням ємності конденсатора. Це дорівнює Q поділити на U. Звідси Q дорівнює це помножити на U. Це помножити на U. І маємо Q1 дорівнює Q, С1 на У1 дорівнює С на У. Звідси шукане нами У, будемо мати С1 на У1 і поділити на С. Тут бачимо, якщо ємність першого конденсатора мікрофарада, другого мікрофарада воно скоротиться, знищиться, і тому залишиться тільки напруга в вольтах. Якщо ми підставимо значення, то будемо мати 9 вольт. Якщо ми візьмемо друге співвідношення, Q2 дорівнює Q, С2 на У2 дорівнює С на У, а звідси У дорівнює С2 на У2 і поділити на С, то ми, підставивши, будемо мати аж 18 вольт. Ну, а на нашій ділянці кожен конденсатор, оці 18 вольт розподіляться між собою, як би вони не розподілилися, в любому випадку напруга на одному з конденсаторів буде більше за 6 вольт. Це значення є неприпустимим для нас. Тому залишається, що робоча напруга, яку максимально можливу робочу напругу подати на таку батарею конденсаторів, буде 9 вольт. Пишемо відповідь. 9 вольт. Наступна задача. Визначити загальну електроємність конденсаторів, з'єднаних так, як показано на схемі. Ємність кожного окремого конденсатора – 1 мікрофарад. На схемі ми бачимо 5 конденсаторів і ємність кожного з них від С1 до С5 є 1 мікрофарада. Визначити загальну ємність. Це. Визначити загальну ємність. Ну, коли ми дивимося на дану схему, вона нам важко
побачити, як, яким чином з'єднані ці конденсатори. Давайте ми її зробимо слідуючим чином. От якщо йти до цього розгалуження, далі через конденсатор, далі через другий конденсатор, то ми бачимо з'єднання отаких конденсаторів двох, з'єднані вони послідовно. От ми вже побачили. Далі, якщо ми підемо зворотнього шляху, таким самим чином, то побачимо другу вітку і таких само з'єднаних послідовно конденсаторів. От конденсатор, який знаходиться в центрі, бачите, він приєднаний між оцими точками. І от наша схема, бачите, набула вже такого вигляду. Можемо позначити С1, хай буде С2, С3, С4 і С5. Ну, а тепер вже для цієї схеми стає набагато зрозуміліше. Ми бачимо дві вітки, два конденсатори з'єднані послідовно, друга вітка з двома конденсаторами з'єднаними послідовно, і ці дві вітки утворюють паралельне з'єднання. Тепер вже можна зайнятися обчисленням. Але оцей конденсатор С3, він у нас тут. Для нього існує особливе правило. Ми бачимо, що оці точки конденсатори всі мають однакову ємність, то ці точки мають однаковий потенціал або однакова напруга відносно якогось з кінців. То в цих точках цей конденсатор практично ніякої участі у цій схемі не має. Тому просто можна розглянути електричну схему без цього конденсатора. І тоді перші два – загальний опір при послідовно з'єднаних конденсаторах. Це буде визначатися як С1 на С2 і С1 додати С2. А це буде мати, ну оскільки вони у нас ще і одинакової величини, то можна було їх два, просто С1 поділити на 2. Можна було так. І це буде 0,5 мікрофаради. Далі, аналогічно, така сама ситуація і для 3-го, 4-го. Вони послідовно з'єднані. С3 поділити на 2. Будемо мати теж 0,5 мікрофаради. Ну, а тепер, оскільки ці дві вітки конденсатора С1 і С1,2 і С3,4 з'єднані паралельно, для паралельного з'єднання конденсаторів загальна ємність буде дорівнювати сумі С1, С3, 1, 2, 3, 4 і в сумі це дасть нам 1 мікрофараду. Серед тестових варіантів відповідей треба вибрати саме оцю 1 мікрофараду. Все. На цьому розв'язок наших задач завершено. Дякую за увагу. Надіюсь, комусь це пригодиться.